Новини на ЮА Миколаїв. В студії працює Валентина Гурова. Далі розкажемо, зокрема, про таке. Руки геть від океану. Мітинг на підтримку керівництва заводу «Океан» відбувся біля обласної адміністрації. Миколаївці вшанували пам'ять учасників бойових дій на території інших країн. Діти із синдромом Дауна та їхні батьки взяли участь у фотопроєкті. Руки геть від океану. Під Миколаївською обласною адміністрацією відбувся мітинг. Участь у акції взяли працівники заводу «Океан», інших підприємств міста, студенти Національного університету кораблебудування імені адмірала Макарова та представники міської влади. «Владо, не заважай корабелам працювати» – плакат із таким гаслом в руках у Наталії Гаврилової. На суднобудівному заводі «Океан» жінка працює з 1981 року. Ми всі хочемо, аби він процвітав, працював. Всі люди, які мають відношення до суднобудування, мали право там працювати, ростити дітей, отримувати зарплату, пишатись своїм районом, своїм містом, в якому живемо. І ми хочемо, аби нас почули, щоб допомогли нам працювати. І це грубо, але не вставляли палки в колеса. Ми дуже на це сподіваємось. Миколаївець Юрій Шевченко говорить, завод «Океан» та його територія – це також власність територіальної громади. Рішення дуже просте. Якщо територіальна громада заявить свої права, а 51% за власником майнового комплексу, то це буде непотоплюваний корабель. Студенти Національного університету кораблебудування імені адмірала Макарова влаштували акцію, принісши під обласну адміністрацію кораблі із паперу. Ми хочемо робити не бумажні кораблі, а будувати настоящі. На захід прийшли представники депутатського корпусу Миколаївської міської ради та міський голова. Ми часто кажемо, що ми повинні повертати миколаївців в рідну гавань. А що ми робимо сьогодні? Ми кажемо їм, друзі, тут немає перспективи. Їдьте до Польщі, їдьте куди завгодно, до Кореї. Там у вас перспективи кращі. Сьогодні ми тут зібралися для того, щоб показати. Миколаїв – це не місто сірих мишей, які сидітимуть у норах і чекатимуть, поки їх розіб'ють. Це не бандитське місто. Це місто трудяг, які готові відновлювати свою державу з нуля. Власник заводу «Океан» Василь Капацина говорить, вдячний заводчанам за те, що підтримують. Зібралися, тому що я не можу добитися ні в один кабінет, щоб довести нашу позицію. На превеликий жаль, це приклад того, як прокурори, які втратили совість і, крім, як кажуть, заробити на цій ситуації, якщо це можна так назвати, заробити, просто знищують завод. Оцей арешт, який накладений, це удар по репутації завода. Це фактично смертельна небезпека для завода. 14 лютого господарський суд Миколаївської області відмовив у задоволенні позову про визнання недійсними результатів аукціону з продажу майнового комплексу приватне акціонерне товариство «Миколаївський суднобудівний завод «Океан». Суд намагалися декілька разів зривати різними процесуальними моментами, такими як заявлення відводу судді, такими як тиском на інших сторін. Але, як на мене, це рішення, яке ми отримали, тобто суддя відмовила в задоволенні позовних вимог всіх чотирьох позивачів. Нагадаю, це первинна профспілкова організація позивається, це ТОВ «Океан Судоремонт», компанія, яка два роки знущалася над майном ПАТ МСЗ «Океан», і це два нерезиденти «Пойзантер Холдінгс» та «Бельмонт Індастріс Інк». Всім цим компаніям відмовлено в задоволенні їх позовних вимог повністю. За підрахунками поліції «Діалогу», на мітинг зібралось 700 людей. За даними поліції, організатори очікували на 1500 учасників. Порушень громадського порядку не зафіксовано. Про це повідомив начальник сектору превентивної комунікації Олексій Цапко. Валентина Гурова, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Нагадаємо, 14 січня 2020 року за поданням Офісу генерального прокурора Печерський районний суд міста Києва наклав арешт на майно Миколаївського суднобудівного заводу «Океан». Сьогодні у Миколаєві ходою та покладанням квітів вшанували пам'ять учасників бойових дій на території інших держав. Колона рухається Інгульським мостом до парку Перемоги.
Попереду броньована машина. Біля меморіального комплексу учасникам бойових дій на території інших держав – мітинг. Хвилина мовчання та покладання квітів. Юрій Старенький у 21 рік по закінченні військового училища потрапив на військову службу до Афганістану. Нічого там хорошого не було. Нічого там гарного не було. Втрачав друзів, знаходив нових. Я живий залишився, і то добре. Коли я служив у Афганістані, було багато хорошого і багато поганого. Хороше те, що там зірки низько, небо красиве і низько, гори різного кольору. Син Юрія Старенького – учасник антитерористичної операції на сході України. Чоловік говорить, важко провести паралель між двома війнами. У мене син – учасник бойових дій. У мене син – учасник бойових дій на сході. Тяжко поранений був, але видужав. Ця війна, не знаю навіть, як її називати, яка на сході. Миколаєвець Аркадій Кабаков у 1982 році брав участь у війні на території Афганістану. Сьогодні чоловік – військовослужбовець 406-ї бригади, учасник російсько-української війни. Говорить, війна – це завжди страшно. Справа в тому, що тоді були нашими ворогами таліби, душмани, а зараз вони знаходяться на стороні ЛНР-ДНР і продовжують катувати наших хлопців. Я пішов нашу українську армію, щоб захищати нашу Україну, наше місто. Я не хочу, щоб в нашому місті панувала ця пасота. За підрахунками організаторів, на мітинг зібралось 1500 людей. Це найголовніша традиція. Традиція є на 9 травня збиратися. Традиція на всі свята пов'язані із вітчизняною війною. День визволення Миколаєва, День визволення України. 25 грудня – це день введення військ. Тобто ми збираємось досить таки часто і досить великою компанією. По закінченні мітингу для присутніх організували польову кухню. За підрахунками поліції діалогу, на захід зібралось 1500 громадян. Правопорушень не зафіксовано. Валентина Гурова, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. У миколаївській фотостудії відбувся третій етап проєкту, присвяченого Дню людини з синдромом Дауна. Чотири родини, в яких виховуються діти із сонячною хворобою, взяли участь у тематичній фотосесії. Для родин Румянцевих це перша фотосесія. Андрій та Каталея виховують дворічну доньку – Марію. Для дівчинки пошили військову форму, адже мама служить у 299-й бригаді тактичної авіації. Я сама військова і я хочу цієї фотосесії показати, що я також, ну, як жінка, сильна. І хочу показати, що дитина моя теж сильна. Вона, хоч вона і відрізняється від других дітей, просто я хочу показати цим образом, що вона також, вибачте. Кожна дитина може бути. Кожна дитина для своїх батьків, вона якби є особлива. І я хочу цією формою показати, що вона також сильна, не дивлячись ні на що. Участь у проєкті беруть 17 родин, з ними працюють 6 фотографів. Фотосесії безкоштовні. Захід організував благодійний фонд «Доброта та довіра». У нас на сьогоднішній момент об'єднано 17. У нас на сьогоднішній момент об'єднані 17 сімей. Вік дітей від 2 до 15 років. Хлопчики і дівчатка. Мета цього проєкту – показати їх в незвичайному світлі. Може, просто якоюсь портретною зйомкою, може, це буде стилізовано якось по-акторськи, красиво. Кожен фотограф, безпосередньо взявши свої 3-4 сім'ї, він буде їх реалізовувати, як відчуває душею. Єлизавета Шпак працює фотографом 3 роки. Участь у подібному проєкті бере вдруге. Хочеться радувати людей, робити добро і показати, що такі дітки існують, сонячні діти. Від них не потрібно відвертатися, уникати. Вони такі ж, як і всі. Вони люблять, вони хочуть уваги, вони хочуть спілкування. Долучилася до проєкту сім'я Волошкевичів. В родині 4 дитини. Наймолодша донька Злата має синдром Дауна. За словами батьків, дівчинка полюбляє фотографуватися. Нам ще тільки рік і 5 місяців,
Дуже любить спілкуватися з дітками. Ми їздимо в реабілітаційний центр з 3 місяців. Музично, весело. Саме найкраще. Так що діти полюбляють, в принципі, все. Активні ігри. От. В принципі, ну, сказати, що щось там десь, якісь моменти є, ну, нічого абсолютно. Можливо, трошки більше треба уваги, трошки більше треба займатись, а загалом все гаразд. В березні фотографії надрукують в форматі 50 на 70 у типографії Кропивницького. А 21 березня до Дня людини з синдромом Дауна в Миколаїві відкриється виставка обраних робіт. Світлана Кльосова, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. На цьому в мене все. Бажаємо вам гарних вихідних. Бережіть себе та своїх близьких. До побачення.